В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми зібрані на цю недільну літургію. І в цей день, коли ми сьогодні відзначаємо неділю по Богоявленню, і ми бачимо і чуємо зі Святого Писання, що практично розпочинається превселюдне служіння нашого Господа Ісуса Христа. Після хрещення Він був покликаний Духом Святим до пустелі, де перебував у пості і в молитві, але також, будучи спокушеним дияволом, який його спокушав, але, вернувшись з пустелі, сповнений Духом Святим, починає своє привселюдне служіння. Можна сказати про це привселюдне служіння, немовби починає писати сторінки Святого Євангелія. Коли напишуть учні, євангелісти, натхненні Духом Святим цей текст, але напишуть текст життя. Життя цього нашого Спасителя Ісуса Христа. Матей не вказує про деталі, коли Ісус приходить до практично свого дому, повертаючись до Назарету. Натомість Лука, він трішечки вглиблюється і розповідає про цю подію, бо каже, коли Ісус, повертаючись після хрещення, спокушеним на горі спокус, але також дізнавшись звістку про те, що Івана ув'язнено, він приходить до свого дому, але по дорозі заходить в місцеву синагогу, де йому дають прочитати уривок зі Святого Писання. І він, читаючи його, витлумачує, що цей уривок з Писання, який він читав Ісая, в ньому йдеться про Месію, про себе, про Нього, він каже. І каже про те, що його покликано для того, щоб він ішов до кожної людини, навіть до язичників. Почувши це, можна сказати, місцеві люди в синагозі так наскільки збунтувалися, що навіть хотіли укамінувати і вбити Ісуса. І тоді Ісус, він іде з Назарету, як ми чуємо в сторінках Святого Писання, іде і поселяється в Капернаум. Капернаум – в місто, яке було насправді на перетині різних шляхів. Місто, де різні народи, культури, традиції, релігії могли там перетинатися. І він приходить туди, щоби звістку про спасіння, про своє служіння, щоби насправді йти до кожної людини. Бо знаємо, що з того напрямку Капернауму також були різні окупації, і Вавилонська на ізраїльський народ. І там проходило так багато різних чисельних народів, де він іде і до кожного проповідає і говорить. Цей шлях, який, власне, на перетині в Капернаумі, там можна ще про нього чути, як Віа Маріс, морський шлях, і де перетиналися, як я згадую, про різні культури і народів, Ісус починає говорити про покаяння. Покайтеся, бо Царство Боже наближається. Цей момент покаяння
є наскільки важливий, тому що ми чуємо, що у світі була темрява, але в темряві появилося світло. Коли людина перебуває в темряві, вона темна, вона не несе нічого в собі, але тільки через покаяння вона отримує це світло. Світло, яке випромінює себе. Світло, яке дарує іншій людині. Тим світлом є сам Месія, сам Христос. Це Слово. Слово віковічне, яке прийшло тут на землю і так нам доступно його своїм життям передає нам, кожному. Через сторінки Святої Євангелія це Слово Ісус розказує. Немовби спускається, стає тілом людини, і це Слово скеровує до кожного з нас. І найперше – покаяння. І ми мусимо розуміти, що покаяння – це не один вчинений акт у нашому житті, коли ми можемо приступити до святої сповіді, один раз розкаялися і на цьому завершили. Покаяння – це є постійний процес. Святі отці церкви кажуть про покаяння, як про цей шлях, коли ми стаємо, пізнаючи Бога. В покаянні ми пізнаємо Бога і дивимося на себе. Бо я є також створений на образ і подобу Божу. І тільки тоді, коли я порівнюю, дивлячись на Бога, дивлячись на себе, я є в процесі покаяння, щоб постійно наближатися. Наближатися до свого Спасителя, до свого Творця. Власне, набиратися цього світла, світла, яке буде випромінювати з мене. Ми чуємо, сторінки Святого Писання говорять, що народ у темряві перебуває. Туди приходить світло. Знаєте, не один раз в історії людського буття ми помічали, як народ, народи, можливо, навіть і моє життя у темряві перебувало. Ми бачимо, сьогодні один народ у темряві перебуває, тому що нападає, вбиває, руйнує, гвалтує, доставляє болю великого. Це та темрява, коли не знають Спасителя, не знають Ісуса, не знають свого призначення. Для чого Господь Бог покликав нас на цю землю? І так важливо, щоб ми, будучи християнами, пам'ятали про світло, щоб нас темрява не охоплювала ненавистю, агресією, пімстою, щоб нас, направду, щоб наше світло розвіювало темряву, щоб це світло моєї людської душі палало, випромінювало від себе любов. Те, що насправді буде змінювати. І тоді, коли ми будемо світитись, ми оправданими молитвами звертатимемося до Господа про мир і перемогу. Дорогі брати і сестри, сьогодні, цю неділю, по просвіченні, молімося, щоб Господь Бог дав кожному з нас силу палати, світитись, боротись за своє світло чистоти, щоб я насправді міг у любові, в терпеливості, але йти і прямувати своїм шляхом до нашого Спасителя. Амінь. Христос рождається!